Відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк відкриває сайт Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Тут абітурієнти Тернопільської області можуть подати заявку на участь у пробному тестуванні впродовж 3 тижнів. Сайт Івано-Франківського центру, далі пробне ЗНО і реєстрація на пробне ЗНО. У 2020 році для тернопільських абітурієнтів вартість одного пробного тесту – 142 гривні, повідомив Юрій Шейнюк. Оплатити квитанцію на пробне тестування можна в будь-якому відділенні, банку. І, власне, це буде підставою для того, що учасник є зареєстрований. Після оплати йому буде створений персональний кабінет. І за відповідними логінами, паролями він буде мати можливість заходити на цей кабінет і користуватися тою інформацією, яка там розміщена. 11-класниця Марта Левицька йде до школи, щоб зареєструватись на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Дівчина складатиме основне ЗНО з української мови та літератури й історії України, тому пробне тестування робитиме з цих предметів. Ми заходимо на сайт пробного ЗНО і шукаємо свою область, Тернопільську область, Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Саме на цьому сайті ми можемо зареєструватися. Реєстрація на пробне ЗНО. Розпочати. Зараз я реєструюся і чекаю на те, щоб на емейл мені прийшли саме реквізити для оплати. Після того, як я оплачу, я зможу чекати вже на саме підтвердження моєї участі. Складатиму ці предмети я 21 та 28 березня. Заступниця директора Тернопільської 3-ї школи Марія Штокало розповідає, навіщо учні реєструються на пробне ЗНО. Діти вже з 10 класу пробують реєструватися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Для чого? Щоб прорахувати час, подивитися завдання, подивитися свої можливості, сили, що треба підтягнути, що потрібно підівчити. Ну, а найбільше це з розрахування з часом. Юрій Шейнюк повідомив про зміни ЗНО у 2020 році для абітурієнтів. Державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього оцінювання складатимуть учні професійно-технічних училищ та студенти закладів вищої освіти, які здобувають у 2020 році повну загальну середню освіту з 3 предметів. З української мови, з історії України чи математики за вибором і з 3-го предмету. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.